Від Луки Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо. Одного разу, коли народ сходився, почав Ісус промовляти: рід цей, рід лукавий. Він шукає знаку, але знаку йому не дасться, окрім знаку Йони, бо як Йона був під знак, був знаком для ніневитян, так і син чоловічий буде знаком для цього роду. Цариця Півдня встане на суд з людьми цього роду і його засудить, бо прийшла з кінців світу слухати мудрості Соломона, а ось тут більше від Соломона. Ніневитяни встануть з цим родом під час суду і його засудять, бо вони покаялись на проповідь Йони, а ось тут більше від Йони. Ніхто не світить світла і не ставить його у сховок, ані під посудину, але на свічник, щоб ті, що входять, бачили світло. Я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава Віки. Рід цей, рід лукавий. Як в часи Христа, так і сьогодні. Постать Ісуса одними сприймається дуже легко. Одні байдужі до Нього, а й інші з неприхованою ворожістю відноситься до Ісуса. Здається, для цих людей невіруючих Ісус жив аж 2000 років тому, але дивна злоба не раз проявляється в серцях людей до особи, яка для них жила 2000 років тому. Чому? Чому така злоба до особи Христа для тих, які не вірують в Господа? Бачимо, що це несприйняття, байдужість, так само, як і потягання прикладу Ісуса, іти за Ним. Все це було і в той час, коли Він був на землі. Ісус дуже добре бачить серця людей. Він бачив, що люди приходили з різними потребами, кожен зі своєю. Хтось потребував виключно почути слово правди. Хтось потребував просто зцілення, звичайного фізичного. Хтось потребував зцілення душевного, духовного. Хтось приходив заради інтересу, просто послухати ще одного цікавого проповідника. Хтось був байдужий. Я міг сказати, в мене нема часу, тих проповідників багато, а мені жити треба. А хтось з ворожістю і злобою ставився до Ісуса. Чому так було, є і буде? І відповідь ми знаходимо в цих словах: рід цей, рід лукавий. Ісус промовляє до своїх слухачів, тих, які добре знають Старий Завіт, тих, які знають месіянські пророцтва, і тих, які шукають знаку. Покажи нам знак, казали вони. Покажи нам знак, що ти Месія. От зараз і тепер, бо ми тепер хочемо. Якщо поглянути на Євангеліє, знаків було дуже багато. Знаків Месії. Але мало є побачити знак. Потрібно ще повірити. Рід цей, рід лукавий. Він шукає знаку, але знаку йому не дасться, окрім знаку Йони. Тут Ісус говорить про знак Йони, того старозавітнього пророка, який був 3 дні у нутрі кита. Знову ж таки, Ісус також буде у нутрі землі, в смерті, 3 дні. І це буде найголовніший знак.
знак смерті і воскресіння, перемоги над смертю. Далі Ісус згадує царицю півдня, або царицю Савську, яка приходила до Соломона, щоб почути його мудрості. А тут більше від Соломона, каже Ісус. Саме тому і ніневітяни стануть на суд з цим родом і його засудять. Бо тут, бо вони покаялись на проповідь Йони, а тут більше від Йони. Йона проповідував покаяння для Ніневії, величезного міста, яке Бог вирішив знищити за їхні гріхи. Але коли ніневітяни принесли Богові щирий жаль і плід покаяння, то Бог зняв кару. Але тут більше, ніж проповідь Йони, каже Ісус. Рід цей рід лукавий. В молитві Отче нашу, яку навчив нас Ісус, ми просимо: і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Диявол є причиною лукавства, яке входить в серця людей. Диявол є причиною того, що невіра, недовіра приходить у наші серця. Звичайно, віруючій людині потрібно боротися з цією невірою. Людина невіруюча, яка не пізнала особи Христа, яка не хоче пізнати, для неї ця невіра, це лукавство, як каже Христос, стає певною основою. Гнилою, але основою. І ще одна остання річ, яку би хотів сказати. Часто люди невіруючі, навіть ті, хто є ворогом Ісуса, стають такими через нещиру, неправдиву поведінку учнів Ісуса, християн. На жаль, потрібно визнати, що не завжди християни вміють свідчити любов між собою. Нараз для людей, які бажають вірити в Ісуса, набагато легше з Євангелія зробити певну ідеологію. Зробити ідеологію, бо так простіше. Бо коли ти робиш з християнства ідеологію, тобі не потрібно працювати над собою. Тобі здається, що ти є вже в цьому, в цих моральних принципах, в цій ідеї, і твориш свою власну ідеологію, і тобі здається, що ти вже спасений. А інші – ні. І це є неправильно. Коли один чоловік прийшов до Господа і спитав, яка найбільша заповідь, Ісус сказав – заповідь любові. Любові до ближнього і до Бога. Саме цей факт завжди дивував людей, які не вірили Ісусу. Дивував у послідовниках Ісуса. Саме вміння любити не людською любов'ю, а божественною любов'ю. Саме це дало світові великих свідків віри. Нараз великих мучеників, але також і великих переможців. Переможців над злобою, над диявольською зневірою, над знищенням і навіть над смертю. А прикладів маємо достатньо. Достатньо поглянути навіть на життя святих, особливо тих святих українського народу, які віддали своє життя в минулому столітті. Дай нам, Господи, бути світлом для світу. Дай нам, Господи, світити Твоєю любов'ю. Дай нам, Господи, бути правдивими учнями Твоїми. Амінь. Слава Ісусу Христу!